Так, завершуємо попередню лекцію. Ми розглянули коефіцієнти Фур'є. З коефіцієнтами Фур'є ми розібрались. Так? Тепер, власне, коефіцієнти Уолша або коефіцієнти Уолша-Адамара. Це величини, що визначаються ось таким чином. Тобто ми функцію з множення винесли у степінь. Ось. Що ми бачимо з цими коефіцієнтами? Ну, по-перше, коефіцієнти Уолша є коефіцієнтами Фур'є, але не булевої функції f, а іншої функції. Ця функція зветься плюс-мінус один аналог булевої функції f. Тобто, якщо в нас булева функція f приймає значення 0 і 1, то ось ця функція, яка приймає значення або плюс 1, або мінус 1, то в залежності від того, чому дорівнює f від x. Ось. І тут, якщо ми побачимо ось це мінус 1 в степені f від x, це от точнісінько, як визначається коефіцієнт Фур'є, і не вистачає лише нормуючого множника, цього 1 на 2 в степені e. Відповідно, з цього випливає, що зворотнє перетворення дасть нам не функцію f, а, власне, оцей плюс-мінус один аналог. Тобто в нас мінус один в степені f від x буде дорівнювати, ось тут з'являється оцей нормуючий множник, про який ми забули, сумі за всіма u, коефіцієнт Уолша помножити на ось це. Ось. Далі, вже, мабуть, цієї лекції ми побачимо, як саме з коефіцієнтів Уолша будуть одержуватись чисельні параметри для всіх криптографічних властивостей булевих функцій. Так, що я ще забув сказати про коефіцієнти Уолша? А, ну звісно. Що про них треба знати? По-перше, всі коефіцієнти Уолша – цілі парні числа. Тобто, якщо коефіцієнти Фур'є могли бути або парними в чисельнику, або непарними, і парність визначалась вагою булевої функції, тобто, якщо вага парна, то всі коефіцієнти Фур'є будуть парними. Якщо вага непарна, то всі коефіцієнти Фур'є будуть непарними. Ось, то коефіцієнти Уолша завжди будуть парними числами. Більш того, коефіцієнти Уолша легко знаходяться через коефіцієнти Фур'є булевої функції. Тобто треба помножити коефіцієнт Фур'є на 2 в степені n плюс 1, змінити знак, і окремо в точці 0 ще з'являється додатковий доданок. Тобто якщо u дорівнює 0, то там буде 2 в степені n мінус. Якщо u не дорівнює 0, то буде просто мінус коефіцієнт Фур'є перенормований. На самостійне доведення.
Рівність Парсеваля. Це знов-таки частковий випадок, що йде з більш загальної теорії Фурієр-аналізу. Але для булевих функцій він приймає дуже просту форму. У вас сума квадратів коефіцієнтів Уолша буде завжди однаковою і дорівнювати ва в степені 2m. Доведення. Ну, знов таки, в мене є формула. Беру і підставляю її сюди. Але оскільки тут квадрат, щоб то не бачити, що там, ну, які там будуть квадрати, які попарні множені при різних х-ах, то ми просто зробимо дві різні суми. Тобто буде в мене сума по х-ах мінус 1 в степені f від x плюс u на x. І буде сума по y-ках мінус 1 в степені f від y плюс y на u. Тобто це в мене буде один коефіцієнт Уолша. Це в мене буде інший коефіцієнт Уолша. Якщо робити одну суму у квадраті, ну там буде трошки складнувато. Так значно простіше зараз побачити самі. Тепер, знов таки, у x та y – це три незалежні змінні, тому можемо змінювати порядок сумування так, як того нам потрібно. Ну, давайте суми по x та по y винесемо на початок. Об'єднаю їх у дві, ну, в одну. Все, що не залежить від u, також виноситься. А це, власне, f від x плюс f від y. І залишається сума по u мінус 1 в степені у x плюс у y. Ми ці суми вже тричі рахували. Тобто воно буде дорівнювати нулю, якщо x не дорівнює y, та 2 в степені n, якщо дорівнює. Так? Тобто маємо суму за x, y, мінус 1 в степені f від x, ксер f від y, на 2 в степені n, на дельту. Так? І таким чином, тут у нас буде не дві вкладені суми, тут буде лише одна сума. Тому що коли у вас y не дорівнює x, це все обертається на 0. І залишається лише те значення y, яке дорівнює x. Тому це все буде просто звичайна сума за x саме. Мінус 1 в степені f від x, ксор, y дорівнює x, тому f від x, на 2 в степені n. Відповідно, 2 в степені n виноситься, f від x плюс f від x дорівнює чому? Нулю. Тому тут буде просто сума одиничок у кількості, що дорівнює кількості x. Та-дам! Да? Ось. Ну, це, власне, все доведення. І наразі нам з нього важливий наслідок. Ми можемо за рахунок рівності Парсеваля оцінити значення максимального та мінімального коефіцієнту Уолша булевої функції. Ну, там, зокрема, чи може всі коефіцієнти Уолша дорівнювати нулю? Ну, не можуть, тому що їх сума повинна дорівнювати чомусь на нульовому. Так? Тобто хоча б один нульовий коефіцієнт у нас буде. Ну, відповідно, ми можемо сказати, що максимальний за модулем коефіцієнт Уолша буде завжди більше або дорівнює 2 в степені n навпіл. А мінімальний, відповідно, буде менше цього значення.
Чи очевидним для вас є цей наслідок? Та сміливіше. Не хочуть. Кому очевидно? Ну, берете цю суму, замінюєте всі коефіцієнти на максимальні. Що з нею стається? Вона збільшується. І стає дорівнювати максимальному коефіцієнту, помноженому на кількість. А кількість 2 в степені n. І відповідно, квадрат максимального буде більше за 2 в степені n. Ну, а сам він більше за 2 в степені n навпіл. А якщо замінити на найменший коефіцієнт, то сума зменшується, ну, то одержимо цю нерівність. Ням? Добре. Так, ще сказати. Як шукати спектр Уолша? Ну, так само, як ми шукаємо спектр Фур'є. Тобто, швидке перетворення Фур'є може бути застосовано, але не до вектору значень булевої функції, а знов-таки до плюс-мінус 1 аналогу. Ну, і наприкінці не потрібно ділити на 2 в степені n. Нам? Тепер, власне, для чого ми це все розглядаємо? Ще раз, оскільки ми працюємо в сучасних обчислювальних архітектурах, то у нас все йде через електроніку. Електроніка в нас побудована на двійкових архітектурах. Тому все, що ми розроблюємо, так чи інакше буде зводитись до певних булевих функцій, які ми тим чи іншим чином реалізуємо, чи то апаратно, чи то програмно. Ось, і тому аналіз булевих функцій для нас наразі є головним, ну, для аналізу криптопримітивів, зокрема. Тобто всі алгоритми, що ми розробляємо, вони будуть зводитись до цих булевих функцій. Ну, десь там, на нижньому щаблі. Ось. Зараз ми будемо формулювати те, що ми вимагаємо від булевих функцій, щоб вони були гарними з точки зору криптографії. Ну, мабуть, спочатку просто перелічу, а потім будемо послідовно цю лекцію, наступну, мабуть, ще одну, це все пояснювати, виводити і оцінювати. Значить, перше, це не зовсім криптографічно, але важливо для нас. Складність реалізації. Ну, я спочатку просто назву ті випишу, а потім будемо пояснювати по кожному пункту, що тут є. Невираженість. Відсутність заборон на виході. Збалансованість. Ну, тут поки що назви говорять самі за себе, так? Невираженість для нас зрозуміла, що там функція не повинна якось спрощуватись, вираждатись на якихось вхідних даних, так? Відсутність заборон на виході каже, що у нас всі можливі вихідні значення досяжні зі входу. Ну, тобто функції повинні бути селективними. Збалансованість каже нам, що всі значення з'являються однакову кількість разів. Тобто функція має баланс по виходу. Ну, ще таке, ми це все будемо вводити формально. Нелінійність. Ну, знов таки, повинно бути якось зрозуміло, у нас є лінійні функції і нелінійні функції. Але, як ми побачимо, не так все просто. Тобто, нелінійність для булевих функцій можна визначати щонайменше двома різними шляхами. І кожен з них для нас є потрібним.
кореляційний імунітет. Якщо зовсім коротко, вихід булевої функції не повинен містити інформацію про її вхід. І ви таку властивість вже формулювали, це визначення цілком секретного шифру за Шаноном. Шифр тексти, результат роботи вашої булевої функції, не повинен містити інформацію про відкритий текст. Лавинні ефекти. Зміна вхідних даних, навіть незначна, повинна призводити до непередбачуваної зміни вихідних даних. І знов таки, для деяких функцій це досягається, для деяких ні. Та давайте. Насправді, таких вимог до булевих функцій є багато, і в залежності від застосування, якісь є більш важливими, якісь менш важливими. Потім виявилось, і ми це з вами покажемо, що ці властивості конфліктують одна з одною. Тобто ви не можете одержати булеву функцію, що буде одночасно і нелінійною, і мати високий кореляційний імунітет. Це неможливо фізично. Ось. І тому потрібно будувати певний баланс. Трошки послаблювати вимоги, щоб обирати функції, що, ну, хоч щось там мають, послаблене, але все. Ось. От давайте послідовно, так? І складність реалізації для нас в чому виражається? Оце кількість структурних елементів, які нам потрібні, коли ми будемо будувати певний обчислювальний прилад для нашої функції. Ось, відповідно, якщо ми представляємо функцію у вигляді таблиці істинності, ну, це скільки комірок пам'яті нам потрібно, так? Якщо ми представляємо у вигляді певної формули, тобто дизюнктивної нормальної форми, то це кількість операцій, які ми будемо виконувати. Так, якщо ми представляємо, ну, спектри Фур'є для ефективної реалізації непридатні. У них інша задача, аналітична, так? Але, скажімо, дуже важливим наразі, воно було важливе там у минулому, потім перестало бути важливим, потім знову стало важливим. Це реалізація у вигляді вентильних схем, ну, тобто у мікроелектроніці. Так? Тобто у вас є певний набір обчислювальних елементів, гейти AND, NOR, OR, NI, ну все таке. Так? І ви з них збираєте обчислювач для булевої функції. Так? І відповідно, чим менше ви використовуєте елементів, тим краще. Тим швидше воно буде обчислюватися. Ось. Ну, виявляється, що якщо ви будете просто обирати випадкові функції, то там зі складністю все буде дуже погано. Ну. Так, визначення. Ми будемо казати, що властивість P виконується майже для всіх булевих функцій. Якщо кількість булевих функцій, що мають властивість P у відношенні до загальної кількості булевих функцій, буде прямувати до одиниці, якщо n прямує до нескінченності. Ну, класичне визначення, взагалі кажучи. Ось. Тобто, що ми кажемо? Якщо якась властивість виконується майже для всіх булевих функцій, то є функції, для яких вони не виконуються, але їх відносна частка настільки мала, що можна цим знехтувати. Ось. Ну, відповідно, я далі буду казати, що майже для всіх саме в цьому розумінні. Так? Так от. Якщо ми розглядаємо реалізацію таблиці істинності, ну, нам взагалі кажучи, неважливо, не так сказав, ну, ми можемо зберігати не весь вектор значень, а можемо зберігати, наприклад, лише одиничні значення. Ну, у вигляді певного списку, так? Відповідно, якщо у вас вага у функції буде малою, то це буде просте, ефективне, зручне зберігання булевої функції. Якщо вага у функції велика, ми можемо зберігати нулі замість одиниць. Так? Їх тоді повинно бути мало. Так ось виявляється, що
Чи майже для всіх функцій від n змінних вага буде лежати в такому інтервалі? Тобто, якщо ви будете обирати випадкову булеву функцію від n змінних, то там буде щось приблизно однакове нулів та одиниць. Плюс-мінус. Ну, їх буде 2 в степені n мінус 1. Знов-таки, для великих n зберігання буде, ну, так само неефективне, як зберігання усієї таблиці істинності. Ням? Добре, можемо зберігати у вигляді дизюнктивної нормальної форми. Тут я вже на пам'ять не пам'ятаю, тому скористуюсь підказкою. Значить, майже для всіх функцій кількість доданків у дизюнктивній нормальній формі лежить у такому інтервалі. Тут якась невелика константа, не суттєво для нас зараз. Тобто ви, якщо оберете знов-таки випадкову булеву функцію, то там буде, ну, щонайменше ось така кількість доданків ДНФ. Ну, це багато, знов-таки, це експоненційний розмір від m. Ось. Ну, але це тільки кількість доданків. Може, там доданки будуть малесенькі. Ну, знову ні. Якщо ми перейдемо до вентильних схем, тобто, власне, до кількості операцій, які ми будемо використовувати. Так, я, з вашого дозволу, знов-таки, майже для всіх булевих функцій. Так. Кількість вентилів у оптимальній реалізації, ну, фактично, це кількість операцій, які ми будемо виконувати, щоб її обчислювати в довільній точці, вона асимптотично прямує до ось такої величини. Тобто, знов-таки, маємо експоненційну кількість. Тобто, можемо щось спрощувати, але для великих n, для великої кількості вхідних змінних, складності випадкових булевих функцій будуть також великі. Це треба пам'ятати. От. Відповідно з цього, що ми маємо, що якщо ми будуємо певну функцію для криптографічних застосувань, то, ну, обирати її випадково – не кращий варіант. Тому що випадкова функція буде мати велику складність в будь-якій реалізації. Тому треба її вибирати якимось іншим чином. Чи то аналітичним, чи то конструктивним. Але так, щоб і ефективне обчислення, і всі інші криптографічні властивості можна було гарантувати. Бо так ми гарантуємо лише, що її обчислювати буде складно. Іноді це добре, але зазвичай ні. Ня? Чи все зрозуміло? Може, є питання? Добре. Так, я тоді з вашого дозволу це. Наступна властивість – невиродженість. Ми кажемо, що змінна xi є несуттєвою для булевої функції f, якщо зміна її значення не призводить до зміни значення функції.
несуттєва або неістотна. Якщо для довільних x1, x2, xi-1, xi плюс 1, xn, значення функції на цих входах, якщо підставити 0 замість xi, буде дорівнювати значенню функції на цих самих входах, але якщо підставити одиницю замість xi. Або в більш компактному записі де є і це вектор, у якого одиниця стоїть на тому місці, а все інше це нулі. Ну, повинні пам'ятати з лінійної алгебри. Так. Виходить, це просто фіктивна зміна, так? Та, фіктивна — це інша назва. Ось. Тобто, якщо у вас у описі функції є така змінна, але не існує жодного входу, для якого вона має значення, то вона для функції не істотна, її можна просто вилучити з опису цієї функції, тим самим спростивши її опис. Ну, для нас це погана властивість. Бо якщо ми будуємо функцію від 128 змінних, і ці змінні — це, скажімо, біти ключа, то нам би бажали, щоб всі біти ключа якось впливали на те, що там усередині виходить. Так? Ось. Тому нам потрібна властивість, щоб жодна змінна не була несуттєвою. Так? Ну і тому ми кажемо, що f є невиродженою функцією. Якщо всі її змінні є істотними. Ось. Ну, визначені зрозуміли, я так вважаю, так? Ну, і одразу можемо сформулювати, можемо оцінити кількість істотних, невиражених функцій, можемо обрахувати її точно. О. Значить, кількість невиражених функцій від n змінних обчислюється за такою формулою. Сума по всіх k від 0 до n мінус одиниця в степені k, це з n по k, 2 в степені 2 в степені n мінус k. Ну, хто комбан здавав, той бачить, що це таке, так? Хто не здавав, це формула включень та виключень. Щоб знайти кількість функцій, в яких всі змінні істотні, треба взяти кількість всіх функцій і викреслити кількість функцій, в яких хоча б одна змінна є істотною. Ну і тут бачимо, ми обираємо k змінних, що є неістотними. Відповідно, в нас залишається лише істотних n-k змінних, і кількість відображень, які можна побудувати, буде ось такою. Так? І що ми з цього маємо? Так, нерівність Бонфероні ви не проходили, так? Приходить. Ну, добре, наслідок. З цієї формули випливає, що майже всі булеві функції є невиродженими.
Тобто, якщо в нас є ось така знакозмінна сума, її можна оцінювати частковими сумами. Вона буде менше першого доданку, але більше за перший мінус другий. Менше за перший мінус другий плюс третій, більше за перший мінус четвертий, воно ось так ось буде пригати. Ось. І тут достатньо взяти перший, перший мінус другий. І там, якщо розділити на 2 в степені 2 в степені n, обрахувати границю, то воно буде з обох боків до одиниці. Прямувати і все. Ось. Ну, це для нас гарна новина. Тобто, якщо ви будете обирати випадкові функції, то імовірність, що там буде якась зміна, що не впливає на значення результату, знехтувано мала. Ось. Але знов-таки, насправді ми не будемо обирати випадкові функції. Ми будемо обирати функції конкретні, і для них це треба перевіряти. Так? Так, значить, це було для одновимірних булевих функцій. Для багатовимірних булевих функцій, з одного боку, можна просто повторити ось це визначення, але замінити функцію f на багатовимірну. Так? Тобто зміна значень цієї змінної при довільних інших бітах повинна впливати на значення функції f. Але для нас часто треба ще більш гарантія. Ну, якщо ви тут просто заміните функцію f на багатовимірну, ви не гарантуєте, що, наприклад, всі її координатні функції будуть невираженими. Та може бути одна невираджена координатна функція, за рахунок якої всі інші будуть проходити через отакі критерії. Ось. Тому для нас будемо казати, що багатовимірна булева функція є строго невираженою. Якщо всі її координатні функції є невираженими, тобто для них всі змінні є істотними. Знов таки, по цьому є питання, нема питань. Головне це довести це твердження, так? На самостійну обробку. Дуже проста властивість відсутності заборон на виході. Вона формулюється для, знов-таки, багатовимірних булевих функцій. Бо для одновимірних там все просто. Там лише два значення. Якщо одне з них відсутнє, то це буде або константний 0, або константна одиниця. Це дуже погані функції. Ми не будемо їх розглядати для криптографічних застосувань. Ось. Для багатовимірних там вже багато вихідних значень, і деякі з них можуть не досягатись. Для нас це погано. Чому це погано? Можете сказати. Простіше, знов-таки, ми розглядаємо булеву функцію десь там, на вищому абстрактному рівні, як наше шифруюче перетворення, так? Якщо у вас не всі вихідні значення досягаються, то що буде з ентропією вихідних значень? Значить. Вона зменшується, так?
Бо у вас ансамбль, по якому вона обчислюється, він буде меншого розміру. Бо ми повинні викинути всі ті елементи, у яких ймовірність досягання дорівнює нулю. Ну, звісно, ми цього не хочемо. Бо якщо ви зменшуєте ентропію, ви покращуєте життя ну, аналітику, зловмиснику, ворогу нашому. Так? Тому бажано, щоб такого не відбувалося. Що якщо у вас вже є багатовимірна булова функція, то щоб всі її значення досягались хоча б на одному вході. Ось. Ну, це, власне, вимога сюр'єктивності. Ну, кількість сюр'єктивних відображень, сподіваюсь, ви здатні самі обчислити. Здатні. Точно. Ось. Ну, а з формули для кількості сюр'єктивних зображень знову випливає такий самий наслідок. Бо вона знов-таки обчислюється як формула включень-виключень. Знову її можна обмежити першим та різницю першого та другого доданків. Ось. Не дивлячись на дуже велику кількість способів викинути якісь вихідні значення, все одно випадкова функція буде швидше за все досягати їх всі. Хоча б на одному вході. Ням? Ось. Ну, це дуже проста властивість. Але якщо ми вже про це почали говорити. А як зробити так, щоб ентропія на виході була найбільша? Для яких ансамблів ентропія є найбільша? Для рівної ймовірних. Для рівної ймовірних. І звідси у нас випливає властивість, яку ми звемо збалансованість. Значить, одновимірна булева функція зветься збалансованою, якщо вектор її значень містить рівну кількість нулів та одиниць. Ну або вага цієї функції дорівнює 2 в степені n-1. Половині від максимально можливого значення. В цьому випадку, якщо ми на множині вхідних векторів задамо рівноймовірний розподіл, то ймовірність того, що наша функція f буде дорівнювати одиниці, або вона буде дорівнювати нулю, вона буде однаковою дорівнювати одна друга. Тому часто цю властивість звуть рівноймовірністю булової функції. Ну, але насправді, бачите, що вимога збалансованості, вона не вимагає жодних ймовірних розподілів. Розподілів ймовірності, так? Ось. Для багатовимірних булових функцій, там трошки складніше. Тобто така функція багатовимірна, n-вимірна, є збалансованою тоді, коли кожен вихідний вектор досягається на рівній кількості входів. Ну і якщо в нас 2 в степені n входів і 2 в степені m виходів, то можемо сказати, що кожне вихідне значення повинно досягатись на 2 в степені n-m входах. Ну, пропорційна кількість, так? Відповідно, багатовимірна булова функція може бути збалансованою лише тоді, коли вхідних значень, ну, не менш, ніж вихідних. Якщо у вас вихідних більше, то ви не зможете рівномірно розподілити вхідні вектори на вихідні. Ням?
Ну, знову. Властивість вали, давайте обчислювати, скільки їх таких. Кількість збалансованих одновимірних булових функцій від n змінних дорівнює ось такій кількості. Це повинно бути для вас очевидним, але скажіть мені чому. Значень чого? Так. У вас два в степені n бітів у векторі значень, половина повинна бути одиницями. Тобто кількість одиниць фіксована, і важливо лише те, де вони стоять. Ну, то обираємо місця для одиниць, все інше заповнюємо нулям. Так? Існує ось така страшна кількість збалансованих m-вимірних булових функцій. Страшно. А це те саме, що і перший пункт насправді. Ну дивіться. У вас є 2 в степені m вихідних значень. Так? Ну берете, ну там буде не вектор, там буде таблиця вихідних значень, так? В таблиці істинності. Десь треба розташувати вектор 0,0,0,0,0. Скільки місць він буде займати? Ну, з усіх 2 в степені n рядків таблиці істинності потрібно обрати 2 в степені n мінус m тих, на яких буде стояти вектор 0,0,0,0,0. Так? Серед усіх Серед усіх місць, що залишились, а скільки їх залишилось? То стільки. Треба обрати місця для вектору 0,0,0,1. І їх також треба ось стільки. Серед усіх місць, що залишились, а тут буде 2, ну 2 в степені n мінус m, обираємо для наступного вектора. Звісно. Ну, але це ну, узагальнення цього методу, так? Пересновки з повтореннями потребують трошки іншого. Ну і так далі. Ну, якщо ви це шки підставите за формулами, і з факторіалами, і прочим жахіттям, то тут все поскорочується і залишиться лише ось це. Да? Так ось, не дивлячись на те, що тут дуже страшні формули, і здається, що їх дуже багато, насправді, звідси випливає, що, взагалі кажучи, збалансованих функцій майже не існує. Тобто їх доля серед усіх булових функцій, вона знехтовно мала. Ну, звісно, і з ростом m, так? Ось. Тому ось тут саме ми маємо те твердження, для досягання якого вже випадкової булої функції не вистачає. Вже треба конструювати чітко певні функції. І цю вимогу часто потрібно послаблювати. Тобто дозволяти не рівну кількість нулів одиниць, а, скажімо, одиниць там на одну чи дві більше. Оце ну, майже те саме, що їх однакова кількість, але таких функцій буде існувати значно більше. І для цього ввели спеціальний термін, спеціальну властивість. Здається, я можу тут писати.
дисбаланс булової функції. І він дорівнює різниці кількості входів, на яких функція дорівнює нулю, і кількості входів, на яких функція дорівнює одиниці. За модулом. Бо нам важлива саме різниця, а не її знак. Ось. Якщо у вас функція збалансована, то чому дорівнює дисбаланс? Нулю. Добре. Для практичних застосувань ми можемо собі дозволити, що функція мала дисбаланс, але він був невеликий. Тобто наскільки невеликий, наскільки одне з цих значень переважає над іншим. Ось. О, це вже обирається суто з практичних міркувань. Ну і маємо дуже корисну лему. Коефіцієнт Уолша в точці 0 дорівнює дисбалансу булової функції. Доведення. Та, ну, знов таки очевидно, але... Просто підставимо за визначенням, що таке коефіцієнт Уолша в точці 0. Це буде сума по всіх х мінус 1 в степені 0 на х плюс f від х. 0 на х – це 0. І що ми бачимо? Якщо f від х дорівнює 0, то тут буде одиничка. Якщо f від x дорівнює одиничці, то тут буде мінус одиничка. І дайте я так напишу. У векторі значить. Ну, а власне, це і є дисбалансом, так? Якщо ще за модулем взяти, щоб знаком знехтувати. Ням? Тепер скажіть мені, кількість одиниць – це що? Це вага функції. А кількість нулів? Ну, 2 в степені n мінус вага, так? Тобто тут... Маємо ось таку формулу, ну вона одночасна формула для коефіцієнта Уолша в нулі і для дисбалансу. Тобто через вагу можна одразу визначити, яка ж там різниця між нулями та одиницями. Ням? Добре. О. Що я забув сказати? Так. Ще одна проста властивість. Точніше, зв'язок між властивостями. Так от, якщо у вас функція є збалансованою, то її алгебраїчний степінь не може бути максимальним. Можете вже самі довести. Ну, хто був на попередній лекції, звісно.
Коли в нас степінь функції алгебраїчної є максимальна? Прийшло півгодини, так? Коли у нас вага не парна. Коли вага не парна. А якщо функція збалансована, чому дорівнює її вага? Парна. Ну, 2 в степені n мінус 1 для n більших за 1, строго більших, так? Це буде парне число. Тому якщо функція збалансована, то її вага зазвичай парна, відповідно її степінь не може бути максимальна. Ну, значить, не більш, ніж n мінус 1. Ось знову бачимо обмеження, так? Тобто і те досягти неможливо одночасно. Треба чимось жертвувати. Так. Ням?